Жертвами торнадо в Сполучених Штатах стали вже 49 людей. Близько 200 отримали поранення. Від урагану, який тривав кілька днів, особливо постраждали штати Огайо, Алабама, Кентукі та Індіана. Швидкість вітру сягала 255 кілометрів за годину. Стихія зруйнувала майже весь населений пункт Москва. Там знищено 70% будинків. Ми дивилися новини, коли почалося це лихо. Ми дуже перелякалися, адже могли загинути, тож вирішили піти до моїх батьків, у них цегляний будинок, і там чекали, доки все скінчиться. А коли повернулися, то побачили цей жах. Тисячі будинків залишилися без електроенергії. На допомогу постраждалі райони направили підрозділи Національної гвардії.